Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск. У студії працює ведуча Ірина Аріон. В ніч на 10 жовтня на автошляхах області не трапилося жодної аварії. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. У Хмельницькому затримали двох водіїв на підпитку. Випадки, що трапляються внаслідок вживання алкоголю, найчастіше стають причиною викликів патрульних, повідомляє Євген Нікітенко. Йдеться про порушення режиму тиші, сімейні сварки та кримінальні злочини. Минулої ночі на службу 102 надійшло півсотні викликів. П'ятеро хлопчиків та стільки ж дівчаток з'явилися на світ впродовж доби у Хмельницькому. Про це повідомила чергова акушерка міського перинатального центру Ольга Нога. За її словами, найбільша вага новонародженого – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 950 грамів. 750 чоловіків з Хмельницької області призвуть на строкову військову службу цієї осені. Про це повідомив заступник обласного військового комісара Олег Попович. У збірному пункті Хмельницького обласного військомату призовники проходять контрольний медичний огляд і психологічний відбір. Звідти їх відправляють до 169-го навчального центру, який знаходиться у Чернігівській області. Саме там упродовж 3 місяців вони будуть проходити загальну військову підготовку. Після цього їх розподілять до військових частин. 400 чоловік призиваються до Збройних сил України, 260 призиваються до Національної гвардії, 40 чоловік призиваються до Державної служби спеціального транспорту і 50 чоловік до Державної прикордонної служби України. У навчальних центрах вони пройдуть загальну військову підготовку. Це буде і строва підготовка, фізична підготовка, тактична підготовка, заняття по статутам, заняття по спеціальностям, в залежності від якої спеціальності вони будуть, на якій спеціальності будуть проходити свою подальшу службу. 11 жовтня у Хмельницькому відкриють фотовернісаж на Покрову. Про це повідомив директор музею-студії фотомистецтва Віталій Селін. За його словами, це найбільша міжнародна виставка художньої фотографії, яка проводиться в Україні. До експозиції увійшли світлини фотохудожників з 34 країн світу. Свої роботи покажуть і хмельницькі фотографи. Відбудеться відкриття виставки «Фотовернісаж на Покрову» 11 жовтня о 16 годині у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Цьогоріч в ньому взяло участь 263 учасника з 34 країн світу, які подавали на розгляд журі майже 4 тисячі фотографій. З цих фотографій було відібрано 111 фотографій найкращих, але до експозиції музею увійшло лише 50 найкращих світлин. Хочу сказати, що два хмельничанина в цьому році теж взяли участь у фотовиставці, у конкурсі, і їхні роботи також потрапили до нашої фотовиставки. Це Зисько Сергій та заслужений діяч мистецтв Селянцов Олександр. Наразі це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 8 годині ранку.